Лускунчик и мышачий король. Повість-казка Ернеста Теодора Амадея Гофмана. Опублікована в збірці казки. Берліт, 1816 рік. Твір був написаний під впливом спілкування автора з дітьми його товариша Юліуса Гітцига. Їх імена Фріц і Марі отримали головні герої Лускунчика. За мотивами казки був створений балет Петра Чайковського в двох актах на лібретто Маріуса Петіпи. Твір був неодноразово екранізований і став основою для мультиплікаційних фільмів. Сюжет. У різдвяний вечір Фріц і Марі, діти радника медицини Штольбаума, отримують від батьків безліч подарунків – ляльок, дерев'яного коня, іграшковий гусар, крихітний посуд, книжки з картинками. Хрещений Дроссельмейер підносить їм мініатюрний замок з золотими вежами, по залах якого пересуваються дами і кавалери. Трохи пізніше відбувається знайомство дітей зі ще однією іграшкою – маленьким потворним чоловічком на ім'я Лускунчик, який вміє розгризати тверді горіхи. Перед сном Марі затримується біля шафи, в яку на ніч були прибрані подарунки, і виявляється свідком битви. Її ведуть семиголовий мишачий король, що вибрався з-під підлоги зі своїм військом, і армія ожилих ляльок, очолювана Лускунчиком. Дівчинка прагне захистити маленького чоловічка, проте відчуває біль в руці і падає на підлогу. Прокинувшись у своєму ліжку, вона намагається розповісти матері і лікарю про нічний бій, але ті вважають її розповідь відгуманами колишньої гарячки. Хрещений, що відвідав Марі, приносить відремонтованого Лускунчика і розповідає, що колись той був нюрнберзьким племінником Дроссельмейера, юнаком добрим і благородним. На крихітного виродка він перетворився з волі королеви Мішильди. Лускунчик може повернути колишній вигляд, але для цього потрібно, щоб він переміг мишачого короля, а його самого полюбила прекрасна дама. Нею стає Марі, яка, отримавши від Лускунчика трофеї поваленого мишачого короля і здійснивши з маленьким чоловічком подорож до чарівної країни, закохується в непоказного героя. Батьки не вірять її спогадами про пригоди і просять забути цю неймовірну історію. Проте дівчинка постійно думає про Лускунчика. У фіналі казки в будинку Штальбау з'являється молода людина, племінник Дроссельмейера, який зізнається, що перестав бути жалюгідним Лускунчиком. Марі стає його нареченою, і на їхньому весіллі танцюють 22 тисячі нарядних ляльок.